густа борода, охайна або брутальна зачіска – це ще не усі критерії мужнього чоловіка. Як же доглядати за собою, доглядати за своєю бородою? Саме з цим питанням ми звертаємось до барбера, чоловічого перукаря. Це Андрій Смаль, він сьогодні в нашій студії, і Євген Куденцов, наш оператор з чудовою, гарною бородою, вже готовий до того, щоб зніматися в нашій програмі, і до того, щоб трошки підрихтувати свою гарну, довго вирощену бороду довгими роками. Так? Ну і ми сьогодні зможемо розібратися, які ж засоби використовують перукарі, чоловічі перукарі, і як же барбер слідкує за тою бородою, яка йому вже дається на сьогоднішній день. Доброго дня! Доброго рада дня. Вас бачити Доброго сьогодні дня. В нашій студії. З приводу тих чоловічих зачісок, з приводу тієї бороди, яка зараз майже в усіх, ми розуміємо, що борода стала зараз символом мужності чоловіка. І навіть якщо у чоловіка недостатньо вік, наприклад, він ще дуже молодий, але він своєю бородою, він показує свою мужність. От наскільки це модно і популярно зараз, і чому саме така мода з'явилася в Україні і в цілому світі? Я вам хочу сказати, що мода повертається з тих часів, 80-ті роки, 90-ті. Тому на даний час чоловіки носять бороди. Зачіски і бороди. Женя злякався, думав, зараз все відстрижуть і все не буде. Не треба підстригати. Борода на даний момент додає чоловікові впевненості, брутальності. Так, ну, найбільше це впевненості. Впевненість і брутальність обов'язково, але ж борода повинна мати свою форму. Якою формою зараз може пишатися чоловік? От які зараз є стандартні критерії того, якою ж вона може бути? Для кожного, кожен чоловік вибирає сам собі форму, яка йому подобається. І ми допомагаємо цьому, щоб створити цей образ, щоб додати чоловікові впевненості, і щоб борода виглядала набагато краще. Так, ніж так її вирощувати. Якщо вона просто буде сама по собі рости, чи потрібно, Женя, що ти робиш зі своєю бородою? Чи потрібно її там підстригати, я не знаю, там розчесувати кожного дня? От що чоловіки, які маніпуляції вони з нею роблять? Ну, це борода, це дуже складно, насамперед. Тобто я читав декілька книг, які були по уходу за бородою, і навіть тоді відмовився від того, щоб вона росла борода. Але з часом я прийшов до того, що у мене є машинка, у мене є трімер, у мене є деякі засоби для бороди, і ну, кожного дня потрібно її вичесувати. Але борода, ну, мені з бородою комфортно. Тобто, мені подобається. Ну, це твій образ, так? Ти вже себе з бородою отак зробив, так, себе, і вже не уявляєш інакше. Ну, якщо я покажу світлини людям, які мене знають рік чи півроку, вони мене пізнають без бороди. Ага, ось так. Так. Був без бороди колись? Так, звичайно. Я бороду ношу десь півтора року. Угу. Ну, є чоловіки, в яких дуже швидко ростуть, можуть собі дозволити бороди, але ж є такі варіанти, коли у чоловіка недостатньо густа, наприклад, борода. Чи є засоби, якими керуються жінки? Ну, наприклад, нарощування, волосся, так, ну, це те, що зараз роблять жінки, те, що дуже популярно. Чи є серед майстрів, барберів такі методи? Ні, в нас це, на жаль, немає, ми не нарощуємо бороду, але є медичні препарати, які допомагають прості волосся. Так, випив пігулку і як почало рости? Ні, не пігулку, а втирати в бороду, в шкіру, ага, для того, щоб волосся росло. Угу, нічого собі. З собою ви принесли, Андрію, такі засоби, які так обов'язкові для того, щоб зробити гарну бороду. Що це таке? І чи треба чоловікові вдома, який має бороду, і от все мати цей весь арсенал? Перше, що це гребінець, шампунь, той, який підходить. Для кожного, кожен вибирає собі той шампунь, який йому підходить. Тому що якщо мити бороду всім підряд, то це не дуже добре. Значить, в мене на даний момент я працюю машинкою, трімером, великий шейвер і маленький шейвер. Нічого собі. Бальзам для бороди, гель для бриття і антисептик. Угу. Антисептик спочатку, так? Спочатку. І ми потім все обробляємо в стерилізатори. Угу. І потім лише можна торкатися вже до бороди, так? Ні, обов'язково рукавички, тому що ми працюємо з лицем. Так. Це не дуже естетично, коли ти
руками торкаєшся шкіри. Так, зрозуміло. Все на найвищому рівні. Так. І я знаю, хто у нас сьогодні в студії, справжній майстер-барбер. І я думаю, що ви зараз покажете, що ж можна зробити, як підправити трошки женіну бороду. Добре. Прикрасити образ, так? Що плануєте ви зараз зробити з його бородою? Для того, щоб борода була виражена, ми зробимо прямі кути. Для того, щоб борода виділялася і була трішки відкритою. Угу. Також знімемо все внизу, щоб додати бороді густоти і довжини. Угу. Ось як. Тобто є так. Спеціальні засоби, які можна використовувати. Якщо ми візуально подивимось, наприклад, на образ на чоловіка, на його бороду, ми можемо собі уявити його трошки інакше, так? І він, можливо, буде молодшим, чи, можливо, буде мужнішим, впевненішим. Ну все, Женя, якщо зараз зроблять тобі таку красу, все тоді, начувайтеся всі. Ну, давайте будемо пробувати. Що для цього ви берете? Вам потрібно що? Я беру тальк. Угу. Трішки змастити руки для того, щоб легше вдягалися рукавички. Так. Ну, взагалі, вам доводиться працювати з бороданнями переважно, так? Чи з тими, хто хоче мати бороду більше? І з тими, і з тими. На жаль, не у всіх росте борода. Так, як, наприклад, в мене. Тому я відпускаю вуса. А, вуса. Ну, такий образ теж використовуєте. Так. Мені здається, що зараз от просто пішла вже така мода, і чоловіки не можуть вже обійтися чи без вус, чи без бороди. Обов'язково щось потрібно. Якщо людині зовсім не йде, то що ви рекомендуєте? Як додати мужності своєму образу, якщо в тебе недостатньо густе волосся, і якщо недостатньо густою може рости борода? Краще сказати правду, що якщо воно росте місцями, то краще її збривати. Угу. Це самий простий варіант, щоб людині воно личило. Тому що коли воно росте місцями, воно некрасиво. Угу. Так. Такі от чоловічі справи, бачите. А чоловіки зараз, до речі, почали більше за собою слідкувати. І ми це помічаємо, ми це знаємо. Бачимо, що в салонах з'являються більше чоловіків. Вони починають собі створювати образи, цікаві дуже. І подеколи жінки навіть починають заздрити їм. І думати, а як же так? Що відбувається? Чому у жінки є усі можливості, а у чоловіка зараз стається так, що у чоловіка теж з'являється більше можливостей. От я дивлюсь, ви взяли з собою ще рибінці. Кожна людина хоче привертати до себе увагу. Так. Кожен хоче бути красивим і якось виділятися. Тому це трішки перейшло до чоловіків. Угу. Так, ну це добре. Жень, а як тобі здається, чоловіки повинні бути в салонах? Чи це можна робити самому вдома? І нехай жінка, це, як кажуть, так, це той образ, який може дозволити собі жінка. Ну, я більш вважаю, що це прерогатива жінок, салони. Чоловіки себе прикрашають у спортивних залах. Ось так. Ну, Андрій, мабуть, з цим не погоджується. Погоджуюсь, тому що спортивна зала, я думаю, набагато краще, ніж... Навіть не знаю, як сказати. Ну так, спортивна зала, то само собою, так. А перукар, чоловічий барбер, так, це інше. Прийшов, зробив собі зачіску. Ми ж звикли до того, що чоловіки завжди можуть собі зробити зачіску. Так, постригся, стрижка обов'язково повинна бути. Так, щось тут таке, гострять так, ножі, Женя. Обробляємо леза. Гострять ножі, все. Треба обов'язково так зробити? А для чого ви це робите? Для того, щоб обеззаразити лезо. А, навіть підпалюється, так? Нагрівається? При температурі знищується. Угу. Так, Дорога. Зрозуміло. Значить, у вас іще з'явилися інструменти. Це не всі. Я дивлюсь, що тут зараз грибинців побільшало, так. З'явилися леза цікаві такі. І зараз, я думаю, що образ буде ще кращим. З приводу того, що зараз існує багато конкурсів, багато варіантів, коли барбер може показати себе і навчитися створювати дуже гарні якісь вишукані зачіски, то, ну, я маю на увазі бороди. Ви брали участь у таких конкурсах? Ні, я не брав. Але, як ми пам'ятаємо, нам завжди кажуть, вік учись, вік живеш, вік учись. Угу. Тому треба вчитися кожен день
і не відставати, йти з ногою. Так, Женя, вже треба побачити. Я бачу зараз, що відбувається у нас тут в студії. Борода починає мати свій початок і свій кінець. От така от вона стає трошки яскравіша, я би так сказала. Ну, для багатьох чоловіків, мабуть, дуже важливо зробити так, як це їм хочеться. А чи часто ви прислуховуєтесь до того, що чоловік хоче? Весь час, тому що барбер, він як психолог. Він має вислухати, зрозуміти. Так. Навіть може, що гість неправильно розкаже, але ти все одно маєш перепитати його і зрозуміти те, що він хоче насправді. Тому що важко зробити так, як він хоче з першого разу, але ми стараємося це робити. Ну, я сподіваюся, зараз у нас з першого разу все так буде. Добре. Є варіант такий, дуже непогано, до речі. Я дивлюсь, що з цього боку вже борода має такий непоганий варіант. Так. Не треба дивитися, скільки там відвалилося волосся. Так, і з іншого боку теж можна зробити ось такий образ. Так. Ми зараз займаємося оформленням бороди. Оформлення, так. Так. Скажіть, будь ласка, а багато чоловіків приходять для того, щоб підфарбувати бороду? І якими саме засобами це можна зробити? Так, приходять, але не дуже багато. В більшості чоловіків колір темно-каштановий, чорний, тому їм фарбування не потрібно. В когось іде волосся, то і так, трішки якісь комплекси, тому вони фарбують. Якщо борода або волосся сиве, то можна і це зробити. Називається камуфляж сідини. Знаєте, я завжди думала, що чоловікові необхідна сивина у віці, бо це добре. І якщо природньо так сталося, що чоловік вже посивів, значить він став мудрішим, він став дорослішим, і це непогано. Але ж зараз багато є технологій, коли чоловік може собі підфарбувати, але, мабуть, так, щоб ніхто не помітив. Так, цей камуфляж сідини не викликає великої... Ну, нема різниці такої, нема різниці, так? Так. Який це, він був? Це якби твій колір. Немає різниці, що видно, що людина пофарбована. Такого немає. Це як твій колір. Це дуже добре, бо, знаєте, як всі звикли до того, що жінка може собі щось підфарбувати, а якщо чоловік це буде робити, то буде якось складатись враження, що вже він не настільки мужній, чи що якось так, мабуть. Ні, так не буде, тому що воно в очі не кидається. Так, я зрозуміла. Ну що, зараз який ще варіант існує для того, щоб підправити Женіну бороду? Ще можна зробити це, мабуть, об'ємом, так? Спіднизу, як так, ви казали. Так, спіднизу. Ми ось тут підбираємо те, що ось лишнє росте. І це ви рекомендуєте робити кожному. Якщо зараз нас будуть дивитися ті люди, які мають бороди, вони повинні розуміти, що ось такий варіант теж може бути. Так. І бажано сам собі бороду не завжди зробиш рівною внизу. Тому весь час треба працювати з дзеркалом. Ну, звичайно. І коли сам дивишся, ти можеш собі тут зробити вище, тут нижче, і потім можеш так дорівнятися, що залишиться без бороди. Так. Було таке. Було таке, да, Женя? Ось. Тому краще прийти в барбершоп. Довіритись професіоналам, так, як то кажуть. Ну, якщо є така можливість, то можна. Не всі чоловіки, мабуть, ще звикли до того, що їм можуть рівняти бороди. Так. Ну, такий відповідальний момент, не будемо відволікати, бо зараз так відбувається такий цікавий момент, коли підрівнюються вуса трошки. Ось, але це дуже необхідна процедура для того, щоб образ був цілісним. І вуса, і борода повинні бути гарними, охайними. Якщо чоловік собі це все відтворює, то він повинен розуміти, що увесь образ складається з цілісної картини, яка взагалі повинна бути.
Андрій, ось ви кожного дня працюєте з людьми. Це чоловіки переважно. Так, жінки до вас не ходять, ви не пускаєте. Це суто чоловічий. Суто чоловічий такий ваш салон, так? І взагалі ваша робота пов'язана лише з тим, щоб створювати образи у чоловіків. А от скажіть, чоловіки, от вони примхливі взагалі, на ваш погляд? Є різні. Різні. Ага, ну ви так примхливі. Дуже делікатно от говорите, дуже культурно. Я думаю, що чоловіки можуть взагалі сказати, ага, ось тут в мене так було, а я хотів не так, чи ні, чи вони більш стримані? Так, як я раніше говорив, все треба проговорити, зрозуміти правильно клієнта. Коли ти правильно зрозумів клієнта, то... Він буде задоволеним, так? Все дуже буде сподіваюся, що Женя також буде задоволеним. Я дивлюсь, що ось тільки залишилося ще знизу з боку, бо в нас не так багато часу, але я дивлюсь, як працює Андрій. Дуже швидко, дуже охайно, і видно, що рука майстра, так я не уявляю собі, скільки борід вам вдалося за увесь свій професійний час підстригти, підрівняти. Так, для того, щоб борода мала іще і, знаєте, такий ефект, як такої величності чоловіка, от що ви рекомендуєте робити? Я б рекомендував зранку бороду мити, висушувати феном і розчісувати. Також є багато масел для бороди, бальзамів. Бальзам я сьогодні приніс, сьогодні ми нанесем, додасть трошки такого блиску, так. Блиску, ага, лоску, лоск і блиск. Ось те, що потрібно для бороди. Ніколи б не подумала, що чоловікам стільки всього потрібно. Я думала, це тільки у нас таке, у жінок. Декілька бальзамів, там шампунь такий, шампунь інший. А тут виявляється, що для бороди теж усе це необхідно. Чи може бути, що засіб для бороди такий самий, як і для волосся? Чи ні? Ні. Для бороди спеціально відведені бальзами, масла, тому треба користуватися для бороди. Тому нічого собі. Ага, на так. Бороді шкіра жорсткіша трошки, ніж на голові. Так, зрозуміло. Ось скільки варіантів існує. Так, трошки підсушили, трошки прибрали зайве. І я дивлюсь, що вже все, так? Майже все? Майже все. Для тепер бальзам. Чіткого оброблення бороди треба тут все зняти під шевр. Це все час. Так, я зрозуміла. В кінці нашого ефіру я все доведу до порядку, але зараз я зроблю верхній контур для того, щоб придати чіткості бороді. Зрозуміло. Це гель для бриття. Ага, ось як. Тобто робиться іще ось така чітка форма. А скажіть тоді, через скільки часу потрібно знову повторити таку процедуру, щоб борода виглядала завжди гарною, охайною? Завжди гарною десь 2 тижні. Якщо немає часу, можна 3 тижні, можна вдома самому по заданому контуру робити, підбривати, але не вище. Нижче контура можна, а вище не треба, бо вже буде не той вже вигляд. Буде не той ефект. Так. Так. І ми сьогодні дізналися і зрозуміли, що треба для бороди спеціальні засоби, що не підходить той шампунь, яким ви користуєтесь для волосся, а обов'язково потрібно використовувати інший. І для того, щоб борода мала гарну форму, то треба дивитися і глянути одразу, яка форма вашого обличчя, для того, щоб ви мали завжди класний вишуканий вигляд. Ну, я дивлюсь, Женя, що, Женя, ти стаєш іще гарнішим, справді. Такий від мене комплімент, дивлюся, що твоя борода, вона, знаєш, не лише борода, і вуса, і все, от воно стає таким дуже-дуже класним, одним однорідним образом. І це, мабуть, дуже важливо для чоловіка. Андрію, а як ви ставитесь до яскравих зачісок? От зараз от Європа, так, ми бачимо, що там стільки багато різних, різнокольорових, там фіолетові якісь там задуми, там червоні, зелені можуть бути, які завгодно. Що це? Це прояв чогось такого екстремального? Чи це може бути? Це прояв екстремального. Кожному хочеться зробити щось екстравагантне, неординарне. І тому вони себе так виділяють з натовпу. Ну що ж, Андрію, це вже у нас останній штрих. І так за хвилинку ви вже зможете завершити цей образ, так? Я розумію. Так. Все? Ось? Майже все. Майже все? Так. Ну що ж,
Женя, тепер подивись на нас, будь ласка. Ну, непогано, я тобі скажу, класно. Ще трохи треба твою бороду довести вже до ідеалу. Я думаю, що поза ефіром Андрій зможе це зробити обов'язково. І ти підеш додому, будеш там дарувати радість своїм близьким, подивляться, який ти гарний. Андрію, дуже дякую вам, що ви сьогодні розповіли і показали навіть, як можна працювати з бородою і скільки засобів треба мати. І так наостанок хочеться почути від вас побажання тим людям, які все ж завели вже бороду і хочуть бути гарними, неперевершеними. По-перше, хочу сказати, щоб хоч раз по можливості прийшли в барбершоп для того, щоб зрозуміти саму процедуру. Тому що це, що я зараз показав, це тільки процентів 15 з того, що відбувається в барбершопі. Угу. Тобто це взагалі така ціла історія. Чоловік так прийшов там на годину, так, і залишився там в салоні, поки йому там все це не зробили. Ну що ж, дуже добре, що чоловіки зараз нас доганяють жінок. Ось так можна сказати. Але ж всі ми хочемо бути гарними і хочемо бачити вас теж гарними. Тому хочеться побажати вам гарного настрою на сьогодні, назавжди. І щоб у вас було багато клієнтів, щоб вони всі виходили із зали задоволені. А ви справді раділи тій зробленій роботі і бачили, що чоловікові дуже личить та зачіска і та борода, яку ви запропонували. Ну що ж, побачимось з вами вже завтра о 13:30. До побачення!